Хотів би привернути увагу до величезної проблеми, яка стосується 14 мільйонів жителів села. З нового року вступили у дію норми угоди про асоціацію з Євросоюзом, яким фактично селянам забороняють продавати молоко, прикриваючись тим, що воно неякісне. Я хочу нагадати, Швейцарія заради того, щоб захистити своїх корів і своїх фермерів, відмовилась до вступу в Євросоюз. А ми заради ефемерних квот на постачання до ринку Євросоюзу, які вичерпуємо за 10 днів нового року, як безмитні квоти на мед, на сок, на все інше, ми відмовляємося від власних селян, від власних корів і від власного сільського господарства. Розказуємо неякісне українське молоко. Хочете пити якісне польське, чи голландське, чи ще якесь? Я хочу пити українське молоко. І щоб українські селяни заробляли, а не наші закордонні конкуренти. Тому якщо воно неякісне, завдання держави, дайте дотації, дайте можливість виробляти якісне молоко, створіть кооперативи, створіть міні-ферми, підтримайте фермерів, і буде вам якісне молоко. А не забороняють селянам продавати своє молоко, потім виріжуть корови, яких сьогодні і так менше, ніж після Гітлера, і потім будемо пити якісну бодягу із-за кордону і платити за неї валюту, виводити з України, а потім кредити набиратися, щоб повертати ті кредити. Тому ми вимагаємо від уряду, представників тут є, від влади негайно вжити дії для того, щоб захистити українських селян і їхнє право годувати своїх дітей. Тому що селяни переважно живуть від цін на молоко, від цін на городину. Після того, коли ці норми про заборону приймати із приватних господарств молоко набули чинності, ціна на літр молока з 5 до 2 гривень упала. Як людям виживати за таких умов? Тому ми категорично заперечуємо проти такої політики. Ми вимагаємо від уряду ініціювати з Євросоюзом перегляд угоди в частині збільшення квот на постачання нашої продукції. Крім того, чому ви не боретеся за нові ринки? Я читаю повідомлення, президент Франції Макрон їде до Китаю, в результаті поїздки до Китаю 185 літаків Airbus на 20 мільярдів доларів. Де наші нові ринки? Чому ви агресивно за них не боретесь? Чому ви не лобіюєте наші національні інтереси? Тільки хочете сировину продавати, замість того, щоб торгувати українською продукцією, створювати робочі місця для українців і валюту приводити в Україну, а не виводити її з України. Тому йдіть рубайте вікна, не тільки в Європу, в Китай, в Іран, в Саудівську Аравію, йдіть куди завгодно рубайте. Більше продавайте нашої продукції, більше заробляйте і менше побирайтеся.